Тролейбусі, який перевозив пасажирів, раптово тріснуло лобове скло. Сталося це сьогодні близько 10-ї години ранку на Київській. Водій тролейбусу одразу викликала міліцію. Поки точно невідомо, що саме стало причиною пошкодження, люди ж одразу припустили, у тролейбус стріляли. Втім, кулі на місці не знайшли. Вадим Потатуєв повернувся із місця пригоди, тож він і продовжить. До зупинки Гонта цей тролейбус так і не доїхав. Щойно він забрав пасажирів з Грибоєдова, довели зробити екстрену зупинку. Лобове скло зі сторони водія тролейбуса розбилось. Забрала пасажирів, від'їхала 20 метрів, повернула голову вліво і не знаю, що це сталося, чи це постріл, чи просто так, такий щелчок і все, і стекло, дюрка в стеклі. Я зупинилася, все. Коли це сталося, тролейбус був повний пасажирів. На щастя, ніхто з них не постраждав. Водій говорить, не бачила, як саме розбилось скло. В той момент дивилась у бокове дзеркало. У правоохоронців версій декілька, але їх має підтвердити експертиза. На місці каміння або куль, які могли пошкодити скло, не виявили. На даний момент йде осмотр місця происшествия, отрабатываются різні версії. От умисного повреждення стекла водителя до механічного самостійного повреждення або неправильної установки стекла. Тролейбус був відремонтований менше як 2 тижні тому. Тепер знову доведеться ставити нове скло. А це щонайменше 1000 гривень. В трамвайно-тролейбусному управлінні говорять, сума збитків від цього інциденту стане ще більшою, коли підрахують, скільки втратили на простої транспорту. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».